Всім привіт! Мене звати Максим Листянський, мені 11 років, я із міста Кропивницького. У нас в класі моя посада називається міністр культури. Мої обов'язки входять дивитися, щоб ніхто не бігав по коридорам, щоб ніхто не балувався і щоб всі були вічливі. Музика – це для мене спосіб надихати людей долучатися до культурного життя. Максим, у нашій школі дуже яскрава особистість. Дуже гарно співає, просто злітає на крилах музики. Це приємне відчуття, коли ти стоїш на сходах і перед тобою сцена. І це просто круто-круто. Я дуже мріяв потрапити на «Голос діти». Я хочу зробити своєю творчістю світ трошечки кращим. І показати, що саме за культурою майбутнє. Я ж настроєв. А, ви всі разом взялись? Думаю, хто мене? Давай, Максимка, давай, підтримуємо його! Максим, удачі! Мене звати Максим Устянський, мені 11 років, і я з міста Кропивницький. Супер! Кому ти тільки що дякував? Вам. Дякую. Розкажи про себе. Я дуже багато років назад мріяв тільки про цей конкурс, щоб сюди тільки попасти. А вже зараз розумію, що ось через декілька хвилин твій виступ на цій сцені... Друже, я тобі хочу побажати, щоб ти зробив все, щоб я не пожалів, що я натиснув цю кнопку. Зробиш? Так. Обіцяй на всю країну. Обіцяю. Я, Максим Устянський, обіцяю, що не опозорю Дідьо. Вони ідеально сочетаються. Просто як так буває? Він должен виграти. От, говорю. Да? Да. Покажеш мені, хто там? Зачекайте, а можна, будь ласка, натиснути на кнопку? Якщо Дідьо тобі дозволить. Кого ти питаєш? Ти мене питаєш? Так, можна, будь ласка, натиснути на кнопку? Та йди попробуй. Такий суворий. Тільки не сильно! Я тебе боюся, ти такий суворий! О, все, хватить, пішли. Я відчуваю, що це буде серйозний тренер у нас. Скорше! Добрий день! І що? Добрий день! Якби не я, не було би тебе! Я би не пішла к Дідьо в команду. Я б реально, я б побоялась. Я представляю, якби він в групі був із Монатиком. Ти хто? Із Монатиком ти почала петь, і щоб він на моєму місці сказав. Ти з ким поєш? З Монатиком, так. Ти пішла до нього? Ти спитала в мене? Кого ти питаєш?
мы все. Ну ладно, ну дуэт классный, ну согласитесь, да? Да, нет, ну просто дуже классно подходит. Вітаем тебе! Друга дитина! Эй! Друга дитина в сім'ї! Ну все, поїхали далі. Мы все время поворачиваемся. По-моему, такого не было ни в одном голосе. Но это невозможно. Но они так круто поют. Как можно не нажать эту кнопку? Дорогие друзья, ну, я с великим задоволенням сюда пришел. Бо я знал, что цей, саме цей сезон буде найкрутіший. Так. Це правда. І ти так. Вносиш такі краски, які ніхто інший не вносить. Ти не обманюєш мене? От положи руку на серце. Ти справжній. Ти відчуваєш дітей, іноді буваєш трошки суворим. Але нам підходить такий тренер. Це я, може, десь негарно висловлююсь деколи, різко. Ні, ти все правильно робиш. Але в мене гарні і чисті наміри. Ви погоджуєтесь? Так. Ви відчуваєте, що я не черствий? Давай, колечок. Отак.